Всім привіт! 11 листопада сьогодні, 23 рік. 12. Сьогодні 12 листопада, 23 рік. І ми пішли по гриби. Потім ввечері я вам покажу, які печериці в нас вдома з'явилися. А грибний сезон уже розпочався. Це обухівка. Тільки вийшли з машини, дощ. Подивіться, сіро все скрізь. Але в нас є дощовички. Ти готовий на грибну рибалку? Грибалку. Все, ми пішли на грибалку. Зараз перевірю лише. Закрили і пішли. А дощ. Такий дощ сильний. Є маслюки. Дощ, звісно, сипанув тільки що. Що, ріжемо? А ну. Ой, який красивий. Зрізай і покажи. І покажи його на руку. А ну, який він. Ой, там манюні ще є. Він вже порчений. А ну, покажи. Не червивий. Ні, він не червивий, але мокрий, так? Звісно. Дощі йдуть. А ну, поверни його на долоньку. Отакий. Отакий гарний, гарний. Люблю великі маслючки, що їх не так тяжко чистити. Маленького забираємо? Він поганий, так? Да? Багато йде. Багато йде дощів. О, теж. І теж над'їдений слимачками. Тут два взагалі. І там два росло. А ну, переверни. Диви, які переверни їх. Красиві, чудові. А ось я бачу поряд і ця. Оце. А ну, переверни її. Ні, це не вона. Ні, це поганка. Я думала, що це ця. Говорушка. І ще маслюк? Не встигли відійти, як іще маслюк. Підожди, я до тебе йду. Ой, такий світленький. Красивий, поїдений. От ти нам закрив рукою, я не бачила, як ти. Покажи нам низ. Чистий. Він не червивий, але він, мабуть, мокрий, так? Да? Ну, де я його трону, чи ні? Чи м'якенький? Хороший, хороший. Чудовий. Я оце їхала і згадувала, ми колись ходили 27 листопада по гриби. Це вже дощ закінчився, це вже кап. Це вже лється. А оце, Валір, оце, диви. Пройшли мимо. Ряду. Це вже маслюки. А, це вже. Слимаки з'їли. З'їли слимаки. О, ми ж зовсім недавно були. Ми ж були буквально тиждень тому. І тут ходили, маслюків не знаходили. А він уже, диви, за тиждень, який виріс, і слимаки його з'їли. Це обухівка і грибний сезон розпочався, ми побачили на одному місці, ми тільки приїхали на одному місці, ми знайшли зразу 5 маслюків, одного ми не взяли. О, на щось я наступила? Ні. Ага, і хочу показати, що парасольки, блін, іди зрізай, я буду тримати. Так, хтось поламав, парасолька непогана. А, ні, це вони збиті. А, це їх позбивали. Це люди не знали. Не знали, що їх можна їсти. Їх чистиш, ріжеш, а можна миєш і просто відбиваєш. Якось покажу вам. Дуже смачно. Відбиваємо, так як м'ясо відбиваємо. І потім паніруємо мука і яйце. І на сковорідці, і смак такий, ну, насправді, як відбивні, тільки м'якші. Навіть і лисичку знайшли, зараз подивимося. Я йду до тебе. І пішла фіолетова рядівка. Це обухівка, друзі, фіолетова рядівка. Покажу. Диви, це ж лисичка, Лен. Зараз я зніму. О, хороший мішок.
фіолетова рядівка почалась. Якщо тиждень назад її ще не було, зараз уже в Обухівці вона пішла. Не буду руками, ти зріжеш, так? І ми знайшли, ми ніколи не брали, ми знайшли лисичку. Лисичка, вона, сюди ми прийшли дивитися на говорушки, тому що тиждень назад ми бачили, що говорушки пішли, і їх уже багато, вони були всі молодюсінькі. І от ми знайшли фіолетова рядівка, тут росте в таких кущах фіолетових, скажімо, фіолетових. І тут же ми знайшли, а це така як тут акація. Акація. Іду. Багато лисичок, так? Рядовки. Так, рядовка, значить, пішла. Якщо сіру ми бачили тоді подекуди, бачили, вже сіра рядівка була. Була нормальна? Це що? Оце ні? Ні. Іду ще лисичку. Лисички. Лисичок ми ніколи не збирали, і це перший раз ми... І маслючок он стоїть. А там ряду. Лисичка. Ой, клас. Гарна. То може і ти рукою мені... А, ні, вже все. Гнило. Погано? Гнило. Рукою ти мені закриваєш. Гарна? Ну, шляпка, значить, нічого не... Шляпка хороша. Перший раз побачила. Так, значить, я думаю, якщо... Ми так багато, ми тільки приїхали і зразу тут збираємо і збираємо. І ось рядівочка, і ось рядівочка. Так. Це із роду сироїжок, зразу хочу сказати, що таке рядівка. За недільку виросла. Так, за тиждень. Ой, там їх два. Грязні, правда. І третє воно ще. І ще, так? Да. Зараз подивимося. Сюди. І ось, і ще поряд. Я думав, що без грибів не буде. На таку поляночку ми попали. Фіолетова рядівка, лисички і маслючки. Ще отам он, я йду до маслючка. Так, я його бачила, зараз я йду до нього. Маслючок. Ось він. Мені тільки нож. Я без ножа. Давай. Без ножа, кажу я. Маслючок, так, красивий, чудовий. Давай, я тобі залишила. Гарне місце. Красиво зрізати. О, який шикарний взагалі. Гарненький. Так що пішли гриби. Що ми побачили? Фіолетову рядівку. Ми побачили маслюки. Ми тільки приїхали буквально. Ми лисички перший раз. Я скажу, я перший раз в житті збираю лисички. Ми побачили говорушки тут. І я думаю, що можливо ми побачимо, ми подивимось. Треба прикрити ніжку. І я думаю, що ми... Так, в цьому лісі й білі бувають. Я думаю, що ми побачимо ще і про рижики я задумалась. Тому що, оскільки ми знайшли лисичку, то я думаю, що ми знайдемо і рижика. Ну, побачимо. Поки що ми лише тільки приїхали. І ось уже змінилася погода. Тут у нас акація з цієї сторони. Погода змінилася і сонечко вже вийшло. Пролетів дощик. І так, натрапили. Говорушка. І вони ідуть ось як. Покажу з висоти. Стежечка така. Пішло і туди, на горку. Там така як горочка. І зараз вони гарні. Зараз вони чудові.
дуже багато зараз зустрічається дощовиків. Вони такі гарненькі, молоденькі. Ось. Це дощовик, їстівний гриб. Ми його не беремо, чому? Якось спробували, скуштували. Ну, мені не сподобався його смак. Тому я залишаю тим, кому він подобається. Нехай росте. А зараз їх багато, і вони ось такі чи маленькі. Ну, що цього разу? Дуже чудові парасольки. Так. І в діаметрі десь більше, ніж 10 сантиметрів. Показую, яка вона знизу. Оце кільце повинно крутитись. Ось. Ходити. Ходить вверх-вниз. От така шляпка. Але якщо не знаєте, не беріть, тому що вони дуже схожі на бліду поганку. Треба знати, вони повинні бути такі тверді, як дерево. Тверда ніжка в них. Бачите? І виглядить парасолька. І дуже смачні, коли ми їх відбиваємо. І робимо в клярі. Ріж слідуючу. От, ще щось. І ще щось є. Говорушки. Покажи низ. Ага. Ой. Ага, розірвав. Ну, вона не приросла, видно, що не приросла. Ага, вона не повинна бути приросла. Поїли. Трошки поїли. Така здоровенна говорушка. Її видно здалечини. Подивіться, яка. І друга. Так, цю я туди відправляю. А ось друга. Давай. Дивимось на неї. Ой, а це вона розвалилася. Розвалилася. Ой. А ось у цілий. Табун. Зараз цілий табун. Сидять і говорять. Говорушки, говорушки. Люблю збирати гриби, не люблю чистити. Хоч і небагато тут чистення з говорушками, але все рівно треба кожну перебрати, помити. Ні, ці дощовики. О, і мені іноді здається, що я б збирала б гриби, як ото, як є спортивна рибалка. Зловили, викинули, а тут зібрали. І комусь віддали. Можна і так. Чудова ідея. Дощовиків багато. І ось які величезні. Може, все-таки. Подумаємо, може все-таки їх взяти і ще раз згадати їхній смак. Великі. Ми думали, що це парасольки, а виявилось, що дощовики.
Дивіться, такі великі і такі чудові. Ми їх в окремій. В окремій кастрюльці ми їх зваримо. Так. І ще один, і ще один. Я бачу, тому, звичайно, і оці ще. Коли я бачила меншеньких, не дуже. І вон, я натрапила на полянку, саме на полянку дощовиків. Ну, цей уже, бачите, цей уже такий і м'який. Угу. М'які. Треба хоч подивитися, ті, начебто тверденькі були. Зараз подивлюся. А цей? Цей вже м'якенький, вже й пирхає з нього. Так. Так що? Мабуть, не судьба. Так, мабуть, не доля, кажемо. Подивимося. Ну, гарненькі. Ні. Не буду ними смак. Все-таки залишу. Гарненькі, можливо, хтось зараз буде йти та й забере. Сьогодні така погода, як 12 місяців. І дощ був, і вітер, і сонце. Я думала, що буде багато людей сьогодні на ділі. Але оскільки погода погана, тому людей сьогодні небагато. Гриби знаходимо. Потім я вам покажу, скільки, але хочеться вже додому, тому що і такі гарненькі, оскільки мокра погода, а ну подивимося. Так, тут гарненька підніжка в нього. Молоденькі маслючки, зараз самі хороші, тому що ті, що трішки старші, вони дуже мокрі. Багато дощів, велика волога. Так, і так, як я і говорила, так, як я і полюбляю, я все-таки ніжку закопаю сюди назад, присиплю його, нехай росте. Слідуючий грибок. Ось уже і сонечко, а тільки що був дощ. Збираємось додому. Що знайшли? Це ще ж ми згадали, що ще місяць іде на зменшення через тиждень. Але це той ліс, звідки без грибів не прийдеш. Ворушки є ось такі великі. Парасольки чудові. Маслючки. Так, маслючки такі непогані. І в мене теж ворушки. А, і ще там внизу фіолетова рядівка. Вона десь лише починається. Парасолька. Хочу перекласти. Такі гарні. Ці я знайшла там, о, де я минулого разу, тиждень тому, дівчатка попросила, щоб я їм розповіла, як знаходити гриби. Я їм кажу, просто йдете, дивитеся.
по рядочку саме сосни і в радіусі метр від сосни. На тому самому місці знайшла. Пробіглися по нашим місцям і бачимо, що через тиждень буде молодий місяць, і вони будуть, їх буде більше. Хто не підписався ще на мій канал, підписуйтесь, друзі. Всі, хто зі мною, дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою. До нових зустрічей!